Замість півтора року строкової служби відслужив 2,5. 25-річний запоріжець Олександр Левченко був у лавах 92-ї окремо штурмової бригади ЗСУ. Цьогоріч у травні чоловік демобілізувався з армії, нині звикає до цивільного життя. Нас нарешті звільнили, і я скільки вже 2 тижні як звільнився. З іншого боку, як би мовити, це нове життя, починати заново. Побачився з рідними, з'їздив до бабусі. Це було перед Пасхою. Це була перша Пасха в цивільному у мене за багато років. Поспав нормально так, тому що постійні недосипи. Олександр розповідає, на строкову службу його призвали восени 2021 року після завершення навчання в університеті. 3 місяці був в зенітно-ракетних військах у Харківській області. Там його і застала повномасштабна війна. Це була моя перша варта добова, караул. Ось. З 23 лютого на 24. Десь о 4 ранку все почалось. Зарево, тобто взриви, вибухи почалися. Ракета впала без звуку. Склад повністю взривався, тобто метрів 50 від мене, і все. І я зрозумів, що це щось серйозне. За словами Олександра Левченка, він разом з іншими військовими 3 дні тримав оборону військової частини, потім їх евакуювали. Вже було все одно, хто ти, контрактник чи строковик, всі були на одному рівні. Тобто там вже бій могли приймати всі. Ми не тікали і не було такого відчуття, треба все кидати, полишати частину. Ні, ми робили все, що нам казали. Тобто ми тримали оборону і все від командирів. У нас дуже класні командири були, які, собственно, і врятували наше життя. Вже дуже гаряче було, нас вже евакуювали, і потім ми на позиціях різних по Харківській області і в Харкові переміщалися. Наприкінці 2022 року Олександра перевели у Чернігівську область. Там він прослужив ще майже 1,5 року та звільнився в запас. В лісах, в бліндажах ми все побудували і самі там жили. Несли варту, тобто також охороняли військові об'єкти. І ось так, як наряди суточні, тобто з БК, зі всіма під час служби. Насамперед були і погані такі мислі в голові, що це назавжди, тобто все. Але якось знаходили в собі сили, приймали це. Олександр Левченко каже, нині йому дали 1 рік відстрочки від мобілізації. Чим займатиметься, поки не визначився. Але каже, отриманий досвід змусив його переоцінити власне життя. Цілі вже інші, і погляд інший вже. Те, що було до війни, зараз якась дрібниця, тобто коли ти там, то найголовніше – це життя твоє, життя твоїх людей. Ось це на першому місці, а вже потім якісь там гроші, статус і тому і подібне. Дар'я Пасічник, Геннадій Корчененко, Суспільне новини, Запоріжжя.